Мовчки з чорними парасолями опівдні рушила хода за свободу в Ужгороді з площі Поштової через Набережну Незалежності, вулицею Корзо та зупинилась на площі Театральній. Walk for Freedom – міжнародна акція. Шостий рік поспіль проходить в кожному обласному центрі України саме 18 жовтня. Це Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Дуже варто, таке кожного дня може трапитись така ситуація з будь-ким, ми ніколи нічого не знаємо такого. Потрібно піднімати тему, щоб кожен знав про цю ситуацію, щоб кожен був на сторожі. Боротися з проблемою, поки вона маленька, поки не виросла, не переросла в щось катастрофічне. І рабство жінок, тепер огромні суми дають на те, що продають людей, іменно людська робота. Я вже мовчу про органи чи щось таке. І так, це велика проблема сучасності. Показати, що є небайдужі люди, які готові з тим боротися. Що я в мої однодумці, я не один, і є люди, які підтримують мене в цій проблемі. Та робити щось треба, ну треба говорити, а потім робити. Організатори акції прагнуть привернути увагу громадськості до проблеми торгівлі людьми, роз'яснити її основні форми та способи втягнення в експлуатацію з особливим акцентом на трудову експлуатацію. Починаючи з Дня Незалежності, з року Незалежності України, більше ніж 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Україна залишається постачальницею живого товару, і хочеться, щоб люди, які обирають роботу за кордоном або в пошуках роботи за кордоном, вони знали про ризики, про небезпеку, з якими вони можуть стикнутися, якщо вони будуть не обізнані, якщо вони не будуть володіти певною інформацією стосовно виїзду за кордон, умов легального працевлаштування і інших ризиків. У нашому прикордонному регіоні дуже багато транзитних шляхів, дуже багато людей, які шляхом довіри чи зловживання до довіри користуються і намагаються відправити людей на незаконні роботи або на незаконне утримання. Такі випадки фіксуються після повернення людини. На жаль, протидія можлива тільки на етапі, поки людина не виїхала за межі України. Коли людина вже виїхала за межі України, ми проводимо роз'яснювальну роботу, і в цьому році ми вирішили долучитися для того, щоб якомога більше мешканців Ужгороду почули про цю проблему і про можливі наслідки, якщо їхати з непевними роботодавцями або агентами по працевлаштуванню. Згідно із законом України про протидію торгівлі людьми, кожен постраждалий має право на отримання безкоштовної та конфіденційної допомоги – юридичної, медичної, психологічної, фінансової тощо. Потрібно звернутися до департаменту соціального захисту населення або до іншого управління соціального захисту в районах, де буде зручно громадянину, неважно, де вона прописана або де проживає, куди вона звертається, там повинні зустріти цього громадянина і в повній конфіденційній обстановці зібрати необхідну інформацію і вже вирішити, чи підлягає ця інформація щодо встановлення чи ні. Таке рішення приймає Міністерство соціальної політики України. Лише кожен 12-й постраждалий звертається по допомогу. 60% з них – чоловіки. Найбільш типові форми експлуатації – трудова – 90%, сексуальна – майже 7% та примусове жебрацтво – понад 3%. Тож, якщо ви потрапили у подібну ситуацію, не мовчіть!